Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Чи готовий Первомайський район до можливих випробувань погоди, з'ясовував особисто керівник області Олексій Савченко. Хто керуватиме комунальним підприємством «Дорога»? Інтрига зберігатиметься ще до кінця тижня. Більше сотні баскетболістів з обмеженими фізичними можливостями взяли участь у змаганнях «Євробаскет» в Миколаєві. Допит Віктора Януковича, щоправда, поки що в якості свідка, таки відбувся. На початку відеомосту між Святошинським судом Києва та обласним судом Ростова-на-Дону екс-президент-втікач сказав, що раніше не притягався до кримінальної відповідальності. Можливо, забув. Репортаж наших колег з Першого національного телеканалу. Перед початком засідання, коли зв'язок між Ростовським судом Росії та Святошинським райсудом був налагоджений, до екс-президента звернувся генпрокурор Юрій Луценко. Він оголосив Януковичу підозру в державній зраді. Я звинувачую Януковича як українець, тому що він відкрив двері агресивній війни проти нашої держави, тому що він зруйнував суверенітет держави, який присягав на Конституції, тому що в результаті було вбито 2263 військовослужбовці України, 8394 з них поранено, 1 700 000 біженців, необлікована кількість вбитих і поранених цивільних. Це все на совісті того, хто сміє сьогодні брехати в очі українському народові. На все настане час розплати. Я вам зараз вручаю документи. Підозру вручили адвокатові екс-президента. Як додав генпрокурор, повідомлення вже надіслали на всі відомі адреси Януковича. У справі про розстріл Майдану той проходить як свідок. Під час кількагодинного свідчення Віктор Янукович сказав, наказу розстрілювати людей працівникам «Беркуту» не давав. Я сказав, що винні були покарані. І це було зроблено на той час. Хто не попав, мені весь час кажуть про Льовочкіна. Я відповідав голову адміністрації. Я відповідав. Так, можливо, він мав до цього причетність. Можливо. Але ніяких доказів цього в мене особисто не було. За його словами, по майданівці стріляли з будинків, контрольованих тодішньою опозицією. Але зараз не пам'ятає, хто надавав йому таку інформацію. На більші запитань прокурора Янукович також відповідав, що не пам'ятає подробиць подій на Євромайдані або не має інформації. Він заперечив навіть ті факти, які доведені в ході слідства, каже прокурор. І неможливість почути відповідь на ці питання не дає можливості перевірити те, що він заявив щодо того, що нібито він не давав ніяких злочинних наказів. Тому ця позиція ще раз довела, що його показання нікчемні, що його показання ні про що, і що по суті він відповідати ні на що не збирався. Нам треба було довести, я цю задачу бачу перед стороною обвинувачення, нікчемність тих показань, які він надав у вільному режимі, у режимі вільної розповіді з папірця. Я думаю, нам це вдалося зробити, оскільки повторююсь, що він не зміг конкретно пояснити жодну обставину, яка відноситься до тих подій, щодо чого йому ставили запитання. Характеризуючою ознакою обстановки, яка склалася на Майдані, це не був розстріл мирних протестуючих, це було щось інше. Я вже про це раніше казав. Мені здається, все ж таки люди загинули під час масових безладів, під час силового протистояння з правоохоронцями. Колишній президент також не зміг пригадати, чи спілкувався під час Євромайдану з Путіним. Та заявив, що мав дуже обмежені стосунки з Віктором Медведчуком. Говорив телефоном лише один раз. На це прокурор уточнив, таких дзвінків зафіксовано більше як півсотні. Далі Янукович почав відповідати на запитання представників потерпілих. Олена Бунт, новини на Першому. Ну а тепер до місцевих подій. В Миколаївській області тривають ревізії. Під час робочого візиту до Первомайську Олексій Савченко особисто перевірив стан та готовність потужності рафтодору до ліквідації можливих наслідків негоди та снігопадів. Також на засіданні міської ради обговорили інші нагальні питання. Як правило, разом з настанням зими з'являються і проблеми з ліквідацією наслідків негоди. Миколаївська область не виняток. Тому голова облдержадміністрації вирішив особисто інспектувати, як триває підготовка до проблемного сезону. Те, що я побачив, воно для мене, ну, мене це не вразило, тому що стосовно техніки, яку я побачив, ну, вона знаходиться на такому середньому рівні, навіть у тих районах, в яких я був, і про ті райони, які я знаю.
Але технічна база – це не єдине, що необхідно для боротьби з негодою. Як показує на сьогоднішній день забезпеченість нашого району, в цілому я хотів би зазначити те, що потреба в посипковому матеріалі на території району загалом повинна складати у нас 800 тонн, то на сьогоднішній день у нас лише складає 600 тонн посипкового матеріалу. Це не повний обсяг, але є перспектива в тому, що є домовленості з нашими промисловими підприємствами кар'єрами, які дають нам змогу і підтримку свого боку по забезпеченості. Окрім підготовки до зими, в Первомайську накопичилось чимало різноманітних питань, якими депутати міської ради поділилися з губернатором. Ми по кожному конкретному питанню, яке сьогодні було піднято, ми будемо приймати рішення, будемо отримувати інформацію. З іншого боку, будемо вивчати взагалі інформацію. Також Олексій Савченко закликав Первомайського міського голову запропонувати міській раді проголосувати за визнання добровольців, які брали участь в АТО, учасниками бойових дій. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні жителі мікрорайону Матвіївка, принаймні кількох подвір'їв, неочікувано отримали змогу особисто познайомитись з головою Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Разом з помічниками та волонтерами прямував до місця розташування роти спецпризначення Миколаїв на передачу відремонтованого БТРу. Але по дорозі помітив пожежу. Далі без коментарів. Відбулось чергове засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та соціального розвитку села. Серед питань порядку денного розглядали і скарги від жителів та депутатів Врадіївського району. Вже не перший рік селищні голови і селяни вимагають у керівника місцевого виробничого підприємства вести свою комерційну діяльність законним шляхом. Власник виробничо-комерційного підприємства «Каро» Юрій Ханагян ігнорує не тільки Врадіївську громаду. Навіть судове рішення про повернення земельної ділянки власнику не викликає бажання діяти законно. Депутатська комісія зібрала чимало бажаючих висловитися щодо особливості діяльності даного підприємства та його керівника. Що ми хочемо і чому так сталося, чому обіжають людей, чому люди не можуть використати своє право використання землі, чому сільська рада одна, друга, третя втрачає до бюджету кошти. Скандальне підприємство не один рік додає клопотів у життя селищних громад, адже відсутність адекватної поведінки власника навіть стала приводом для прийняття рішення про осудження поведінки Юрія Карапетовича. Навіть 16 зареєстрованих кримінальних проваджень не змінюють ситуацію на краще. За фактами самовільного заняття земельних ділянок, підроблення договорів оренди землі, службової недбалості та зловживання службовим становищем працівниками реєстраційної служби Врадіївського району управління юстиції, незаконного заволодіння службовими особами ПП ВКП «Каро» майном СГВК «Світанок», нанесення Ханагяном тілесних ушкоджень. Уся громада ставить під сумнів якість розслідування скарг та справ відносно виробничого підприємства «Каро», адже час відбирає в людей не тільки надію, а й гроші за користування власним майном. Призупинено перевірку і Державною фіскальною службою. Матеріали по перевірці передані в Київський інститут судебних експертиз для підтвердження документів, які підприємство має, в частності по заниженню їм стоїмості оренди земельних участків. За загальним бажанням комісія прийняла рішення про створення робочої групи з депутатів профільних комісій та представників правоохоронних органів, а до 16 грудня мають організувати виїзд до Врадіївки. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На підставі розпорядження голови Миколаївської обласної ради 7 грудня 2016 року відбудеться 9-та позачергова сесія обласної ради 7-го скликання. Початок о 10:00.
в сесійній залі обласної ради. Питання, яке виноситься на розгляд депутатів про внесення змін до рішення обласної ради від 12 червня 2015 року номер 3 про схвалення перспективного плану формування територій громад Миколаївської області і про результати державного фінансового аудиту діяльності обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» та налагодження його подальшої ефективної роботи. Ну і продовжуємо випуск. Останнє, фінальне коло. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зустрівся з кандидатами на вакантну посаду директора комунального підприємства «Дорога». Які програми представили претенденти, фіналісти і чого ж очікує від нового директора мер – далі у матеріалі. Розпочали одразу з конструктиву. Програми розвитку підприємства, скільки коштів з міського бюджету планують витратити, скільки заробити і загалом, як кандидати бачать роботу підприємства у майбутньому. Ми договорились з вами, щоб сьогодні у нас пройшла конструктивна бесіда, більше не о мечти-мечти, або я договорюсь, а о конкретних поставлених задачах, деньгах, проєктах, договорах і так далі. Першим виступив Ярослав Захаренко, для якого основними пріоритетами є закупівля спеціальної техніки для ремонтних робіт та укладання асфальтобетонних слоїв. Закупівлю мінімального комплекту обладнання кандидат оцінює в 24,5 мільйони гривень. Така техніка, якщо працюватиме тільки в місті, окупить себе за 8 років. Ще одним у програмі Захаренка – ремонт покриття на тротуарах або заміна його на плитку. Також кандидат вважає, що підприємство може виготовляти за британською технологією пілети. Технології, які дозволяють щепу об'єднати з воском і сухими листями, і все це робити гранулові пілети, які зжигаються і при цьому зберігаються екологічні норми. Тобто ми уходимо від необхідності утилізації сухого листів, сухих, а ми їх можемо використовувати реально як ресурс. Другий кандидат В'ячеслав Янков, нині виконуючи обов'язки керівника комунального підприємства «Дорога», а також депутат Миколаївської міської ради, пріоритетними напрямками роботи підприємства, як раніше, вважає прибирання тротуарів та ліквідація несанкціонованих звалищ. Крім того, ми можемо виконувати роботи по текущому ремонту. Навіть з тих же самих тротуарів. На сьогоднішній день є вібропліти, які можна теж використовувати для ремонту, і малі катки. Тобто ремонт тротуарів – те ж саме. Плюс санітарная чистка, ликвидация санкционированных свалок. То есть город надо приводить в порядок, все мы это прекрасно понимаем. Після виступів кандидатів міський голова Олександр Сінкевич відзначив, що головним для нього є спроможність підприємства «Дорога» забезпечувати життя міста. І все це з високою якістю за мінімальні кошти. Тому для прийняття рішення мер взяв програми кандидатів для докладного опрацювання та пообіцяв, що вже до кінця цього тижня оголосить переможця. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Епідеміологічна ситуація щодо захворюваності на туберкульоз, а особливо на його мультирезистентні форми, продовжує викликати занепокоєння як спеціалістів у галузі охорони здоров'я, так і представників соціальної сфери. Це питання було порушене під час круглого столу. Захід відбувся у рамках міжнародного проєкту USAID Challenge TB. Зустріч була присвячена питанню впровадження амбулаторної моделі лікування туберкульозу в Миколаївській області, яка полягає у наданні медико-соціальної підтримки хворим на мультирезистентні, тобто найскладніші форми захворювання. Метою такого підходу є формування у пацієнтів бажання завершувати лікування до повного одужання. Мы просто помогаем этому человеку и психологически. Есть психолог в инициативе в общественной организации, и с удовольствием они работают с ними. Мы оказываем вообще гуманитарную помощь, то, что есть у нас, когда они к нам обращаются. Ініціаторами заходу виступили всеукраїнська благодійна організація «Ініціатива заради життя» та Миколаївський місцевий благодійний фонд «Вихід». Організації працюють у рамках міжнародного проєкту «Виклик туберкульозу», що належить USAID – агентству США з міжнародного розвитку. Реалізація його в Україні розпочалася торік і триватиме протягом 5 років. Географія проєкту охоплює поки що Миколаївську і Полтавську області та поступово поширюватиметься на інші регіони. Основна аудиторія, на яку направлена діяльність ініціативи «Заради життя» – хворі, звільнені або які ще перебувають у місцях позбавлення волі.
Мы сопровождаем их, консультируем социальный работник, психолог, юрист. Мы за приверженность к приему препаратам. Им выдается ежемесячно продуктовый набор, карты пополнения счета. Им компенсируется проезд для того, чтобы человек мог доехать в лечебное учреждение. Потому что чаще всего, к сожалению, это люди не совсем социально благополучны. Им нужна помощь и поддержка. На сучасному етапі Україна віднесена до групи країн з високим рівнем захворюваності на туберкульоз. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, на мультирезистентну форму туберкульозу хворіють 16% осіб з новими випадками та 44% серед хворих з повторними випадками туберкульозу, що становить близько 7000 осіб. Зокрема, на Миколаївщині сьогодні зареєстровано 1519 хворих на таку форму, з яких кожен третій ВІЛ асоційований. Але завдяки наполегливій роботі медиків за останні роки вдалося досягти вагомих успіхів та значно знизити, стабілізувати показники захворюваності і смертності від туберкульозу. Улучшаются организационные мероприятия, улучшается отношение к нашим пациентам, идет интеграция на первичных к семейным врачам наших пациентов. Мы знаем, что в 2017 году уже будут введены новые препараты на Украину, прошла их пилотные проекты, проходят тоже и Киев, лечит уже по новым программам и новыми препаратами, и деламонит, и бедоквилин, и эти препараты придут к нам. И схемы лечения сократятся, будет не 20 месяцев, что очень тяжело выдержать, а 9 месяцев. Боротьба з туберкульозом має здійснюватись за різними напрямками. У Миколаєві, наприклад, часто відбуваються різні заходи, мета яких – привернути увагу суспільства до проблеми. Для того, щоб не виник туберкульоз устойчивий к лечению препаратами, лечение необходимо завершать. То есть человек, который приступил к лечению туберкульоза, должен очень ответственно отнестись к этому и завершить это лечение. Это будет его беспокойством не только о своем собственном здоровье, но и заботой о здоровье людей, которые его окружают. Лікування будь-якого захворювання має починатися з усвідомлення та прийняття проблеми і бажання боротися з нею. Головне – вчасно звернутися по допомогу. Олена Спірюгова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи, обласне народне творче об'єднання «Прибужжя» провели заключний третій цикл виставок «Нові імена Миколаївщини 2015-2016. Творчу інтелігенцію». Гостину приймав Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна. Цикл є творчим проєктом, спрямованим на збереження українських традицій та відображення розвитку сучасної культури нашої області. Відкриття персональних виставок тривало протягом 2 років. В проєкті взяли участь 10 художників-аматорів та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва обласного творчого об'єднання «Прибужжя». Цикл «Нові імена Миколаївщини» создан в 2009 году, и каждый раз 10 персональных выставок мы представляем в каждом выставочном проекте. Сам проект создан с целью поддержать начинающих, никому неизвестных мастеров, художников Миколаївщини. Розмаїття барв півдня України представлено в живописних картинах. В роботах гармонійно поєднались традиції та сучасність. Магію оберегів та символів увібрали в себе ляльки-мотанки. Історія стародавніх візерунків оживає її в різьблених пано. Таємниці майстерності приховують оригінальні роботи, а філософію людського існування розкривають вишиті ікони. Кожен продемонстрував свої творчі задуми та оригінальні ідеї, які стали основою виставкової експозиції. Хотілося показати красу рідного краю. Хотілося мені показати красу рідного краю. Хотілося передати те відчуття, те, що воно десь там внутрі, всередині мене відбувається, любов до рідного краю. І тому для мене це як поема любові до рідного краю. Грамотами та подяками за сумлінну працю нагороджувала учасників проєкту Лариса Подубна, заступник начальника управління культури, національностей та релігій Миколаївської облдержадміністрації. Вся виставка – це творчий подарунок від майстрів Миколаївщини на честь 40-річного ювілею обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя». Тут роботи в мене останніх років. Самая старшая работа – это 2010 года.
а в основном 2014-15-16. Вот. Это у меня здесь мои работы, пейзажи, ну, натюрморти. Очень люблю писать цветы. Гості заходу матимуть можливість долучитись до творчого процесу під час майстер-класів з написання портрету, художнього розпису, різьблення та ліплення. Та незабаром чекатиме четвертий виставковий цикл та побачимо вже нові роботи майстрів Миколаївщини. Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. З цього року головна ялинка Миколаєва змінює адресу. Відтепер символ Нового року буде розташований на площі Соборній, де раніше був пам'ятник Леніну. Для розміщення святкового дерева вже облаштовано спеціальний колодязь та підключена електрика. У Миколаївському міськвиконкомі таке рішення пояснюють певними перевагами. По-перше, звільнення багатолюдної вулиці Соборної від досить великої конструкції. Ялинка завжди збирає біля себе багато глядачів, і це створює затор. До низки переваг можна віднести і те, що новорічна красуня буде краще проглядатися з усіх боків – із вулиці Соборної, з перетині вулиць Адміральської з Лягіна та Московської з Флотським бульваром. Проте у таких змін є і мінуси. По-перше, це банальна звичка, адже тисячі миколаївців багато років спостерігали ялинку біля Каштанового скверу. По-друге, фінансовий аспект. Оскільки для ялинки відведено більше місця, то конструкцію доведеться збільшити принаймні вдвічі, аби на площі вона мала достойний вигляд. Зазвичай головну ялинку Миколаєва встановлюють 19 грудня, на День Святого Миколая. І зовсім скоро ми зможемо почути відгуки миколаївців щодо нової адреси ялинки. По периметру площі планується розташувати святковий ярмарок. Також міська влада розглядає можливість установки відкритого льодового катка. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці про спорт. Євробаскет в Миколаєві. Відвчора в нашому місті стартували всеукраїнські змішані змагання з цього виду спорту серед учасників з обмеженими фізичними можливостями. Більше сотні баскетболістів з 14 команд виборювали кубок. З 28 листопада по всім країнам Євразії стартував Європейський тиждень баскетболу Всесвітньої громадської організації «Спеціальна олімпіада», що працює в 170 країнах та опікується людьми з обмеженими можливостями. Український осередок організації працює вже багато років та налічує на даний час понад 15 тисяч учасників. Головним напрямом діяльності Спеціальної олімпіади України є організація змішаних спортивних змагань для своїх учасників та здорових людей у 14 олімпійських видах спорту. Це можливість їм не тільки визначитися, хто сильніше, а це прекрасна нагода потоваришувати, тому що деякі знайомі багато років, вони зустрічаються в захваті, розказують, і це не тільки їх зростання в майстерності баскетбольні, а це зростання в індивідуальній майстерності і як особистості. 14 команд учасниць розділили на три основні групи – жіноча, чоловіча доросла та чоловіча джуніор. Олена Федорчук бере участь у змаганнях вперше. Випускниця Миколаївської школи-інтернату номер 2 радо зустріла пропозицію своїх колишніх однокласників пограти за команду їх навчального закладу. Баскетболом займається відносно нещодавно та налаштована на перемогу. В баскетболі, що найсложніше? Ну, це, мабуть, вот, кольцо. Соперники были достойные, очень достойные. Вот. Ну, я считаю, что у нас есть все шансы на победу. Олександр лише кілька місяців займається баскетболом, але за свою швидкість, влучні китки та організаційні здібності став капітаном команди. В більшості хлопець тренується з друзями на вуличних майданчиках і демонструє непогані результати. Якщо ми там граємо з друзями, то максимально ну, раз 20-30 точно попадає. А так слемы всякие. Слем – это получается, когда ты бежишь, и у тебя мяч в руке, ты должен подпрыгнуть, и чтобы мяч оставался в руке и в кольцо. И если там для экстрима там повеситься на кольце. Як запевняє Олександр, йому вдаються багато прийомів, але найскладнішим для себе вважає прийом обведення супротивника, тому відпрацьовує його постійно. Шанси на перемогу своєї команди оцінює як високі. Я думаю, мы выиграем. Это будет очень хорошо для моей мамы, для всех. Ну, смотря какая команда будет. Но если противники серьезные, то мы будем делать все возможное, чтобы выиграть. Організатори поділилися з нами цікавою інформацією щодо фаворитів у жіночому турнірі.
Я думаю, що мені доведеться сказати вам приємно, що це команда Миколаєва. Це реально? Ну, дійсно, по іграм, які були сьогодні, вони так фаворити. Ігри ще тривають у всіх вікових групах. І вже сьогодні ввечері стануть відомі переможці змагань у трьох основних групах – жіноча, чоловіча старша та чоловіча джуніор. Команди-переможці отримують кубки, медалі та подарунки. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тож змагання тривають, будемо тримати кулачки за нашу команду, за миколаївців. На сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Хай щастить!